На календарі 12 травня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 21 хвилині, захід о 20 годині 16 хвилин. Тривалість дня 14 годин 54 хвилини. Місяць у Терезах. Йде 13-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Артем, Богдан, Филимон, Демит, Родіон. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, якщо травень холодний, то не будеш голодний, рік буде хлібородний. За народними прикметами, якщо озерна жаба вилазить на берег, буде дощ. А зараз якою буде погода 12 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Вітер північний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 766 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 59%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 11 до 16 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 16-20 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 14 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-20 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 2003 році, а мінімальна – 5,5 градусів морозу у 1953 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 12 травня? Овни. Двоїстий, суперечливий характер першої половини дня зумовить ймовірні неприємності, стресові ситуації, які віднімуть у вас багато сил та енергії. Друга половина дня сприятлива для оформлення нотаріальних документів, звернення до начальства або установ. Тельці. Невирішені або несподівані проблеми можуть змусити вас неабияк потрудитися для того, щоб повернути події в звичне русло. Можливі фінансові втрати. Життєвий потенціал знаходиться на невисокому рівні, тому ви не зможете повною мірою проявити свої таланти та здібності. Близнюки. День пов'язаний з перетворенням космічної енергії, пригодами, відстоюванням принципів. Складний період, оскільки доведеться витрачати час на невирішені проблеми. У другій половині дня сприятливе оформлення нотаріальних документів, звернення до начальства або органів влади. Раки. Сьогодні день випробувань. Приготуйтеся до того, що вас будуть дратувати і нервувати. Навіть дрібні сутички з коханою людиною сьогодні можуть призвести до дуже великої сварки, а то й до повного згасання почуттів. Тверезий і точний розрахунок може вберегти вас від серйозних фінансових проблем. Леви. Життєвий потенціал, внутрішня енергія і діловитість левів починають рости, що дозволить багатьом з них залучити оточуючих до реалізації своїх задумів. Ваша товариськість і впевненість у собі несе мир і відновлення рівноваги. Діви. Несприятливий день для звернення до начальства або в громадські установи, зміни роботи або прийняття важливих рішень. Не піддавайтеся на провокації. Можливо, що звістка, яку ви сьогодні отримаєте, змусить звернутися вас по допомогу до друзів. Терези. День пов'язаний з перетворенням космічної енергії. Недостатність активності значно ускладнить реалізацію планів і зажидає перегрупування сил. У сім'ї не виключені сварки, скандали або травми. Вам доведеться більш уважно придивитися до себе і знайти причину великих непорозумінь. Скорпіони. Суперечливий двоїстий день, багатий на несподівані сюрпризи, приємні та не дуже. Будьте до цього готові, постарайтеся тримати ситуацію під контролем. Природний розум і гнучкість допоможуть вам уникнути ускладнень. Стрільці. Не виключено, що сьогодні вам доведеться більш уважно придивитися до друзів або колег по роботі, які, ймовірно, не заслуговують вашої довіри. Можливо, вам доведеться відстоювати свої погляди або життєві принципи. Проявіть виняткову обачність. Швидше за все, вам не вдасться змінити хід подій на свою користь. Козероги. Цей день виявиться сприятливим для завершення справ і підготовки до активного відпочинку. Вдасться зміцнити своє матеріальне становище або створити якусь базу для майбутніх успіхів.
Водолії. День сприятливий для самоствердження, відстоювання своїх інтересів. Можливо, у вас з'явиться шанс проявити талант і продемонструвати ділову хватку. Планети радять утримуватися від непотрібних або непринципових суперечок. Поступіться в дрібницях, щоб виграти в головному. Риби. Несподівані зміни можуть змусити вас неабияк потрудитися і навіть займатися абсолютно незнайомою та невивченою справою. Головне – послідовність у досягненні обраної мети. Результат буде залежати тільки від вас самих. В особистому житті остерігайтеся зрад та обманів. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!